Євген Марчук говорив, що після Тузли росіяни нападуть на Крим. Як от зараз ви оцінюєте, що маючи таких державних діячів і знаючи взагалі всі плани Кремля, чому ми не змогли запобігти вторгненню не просто на Крим, а геноциду? Одна з проблем, мені здається, в тому, що ми не дуже в, доброму, в добрих стосунках не тільки з історією і географією, які треба вчити не просто в школі, а треба постійним потоком пропустити через весь народ ціннісні знання з історії. Ну і зрозуміло, географія тільки тому, що ми знаходимося в дуже особливому місці в Європі. І саме це місце ось на перетині історії географії, ми повинні.